Вам потрібна пральна машинка, але у магазинах ціни на них просто величезні. А може ви шукаєте варіант для дачі, де зовсім немає проточної води? Розпакуй ТВ допоможе. Пральна машинка помічниця. Компактна, але така потужна. А ціна усього від 399 гривень. Помічниця – це пральна машинка, яка ефективно очищує речі завдяки комбінації високочастотного ультразвуку та класичного турбінного механізму. Подивіться, як просто нею користуватися. Покладіть білизну, налийте теплу воду, додайте засіб для прання. І увімкніть машинку. Все, помічниця сама відключиться після прання. Беріть речі, мийте овочі та фрукти і навіть посуд. Дуже практично. А ще ви легко можете брати пральну машинку-помічниця із собою. Це чудове рішення для дачі, гуртожитку та орендованої квартири для мам з маленькими дітьми. Не вимагає підключення до водопроводу, компактна та зручна у використанні. Беріть свої речі будь-коли і будь-де. Замовляйте компактну, потужну, зручну пральну машинку-помічниця. Усього від 399 гривень. Телефонуйте.